Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні в Чорківській школі номер 5 відкриють фотовиставку «Від Майдану до війни». Автором світлин є пластун, фотокореспондент, боєць батальйону «Айдар» Віктор Гурняк. За словами його матері Марії Гурняк, на виставці покажуть 35 світлин з Революції Гідності і російсько-української війни. Виставку Віктора Гурняка уже побачили в Києві, Львові, Тернополі, Івано-Франківську. Її також виставляли в Німеччині, Польщі та Америці. Віктор загинув у жовтні 2014-го на Луганщині під час вивезення поранених бійців АТО з місця бою. Тоді йому було 27. Понад 2 тонни харчів для українських бійців на Сході зібрали жителі сіл Борщівка, Осники Лановецького району. Це сало, консервація, кава, картопля, крупи, солодощі. Допомогу військовим передадуть члени громадської організації «Десантно-козацький рій». За словами керівника організації Володимира Мосейка, планують зібрати понад 7 тонн волонтерської допомоги. Відправлять її 25 лютого. Жителька села Борщівка Лановецького району Ольга Цісаренко показує харчі та консервацію, які з односельчанами зібрали для бійців на сході України. Так як зараз зимова пора і вітаміни, то вітамін С в першу чергу капуста. Даний буклет, що хто можливо має вже готову, чи будемо робити. Тому ми от наквасили в відерках капусти, зварили крижалочку для наших хлопців. Тут же ж люди принесли, що мали сало вдома, морква, гречка і закрутки. От, є в нас такий добрий господар в місті Ланівці, дав кожуха, щоб хлопці не мерзли. Можливо, трошки потепліло, але ще ж таке вночі дуже холодно, то що для хлопців згодиться. В інтернеті створена група нашого села, і там було повідомлення про те, що потрібно допомогти нашим бійцям. І так от через репост люди поширили, і хто що міг та приніс допомогу. 50 малюнків та солодощі передали для військових в зону операції об'єднаних сил школярі Борщівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів імені Ярослава Горошка. Владислав Серпевський, який навчається в 11 класі, намалював солдата, якого охороняє ангел. На малюнку вказав номер свого мобільного телефона. Це мій телефон, я думав, якщо солдат побачить його, він може подзвонити до мене, ми можемо поспілкуватися, я запитаю, як в нього справа. Солодощі, вафлі, цукерки збирали учні 8-11 класів. Ми просто хочемо підтримати наших захисників, пам'ятаємо про те, що вони захищають нашу землю, наше здоров'я, наше життя. До збору допомоги українським військовослужбовцям долучилися і жителі села Осники Лановецького району. Вони принесли сало, консервацію, квашену капусту. Жителька села Євгенія Гайдай розповіла, її син у 2015 році воював в зоні АТО. Ми з невісткою весь час їм висилали туди посилки, він приїжджав через 3 місяці додому, ми давали передачі, люди допомагали з села, теж приносили і каву, і чай, і гроші, і цукерки, все, хто що міг. А тепер коли? Я знаю, що тут хтось щось бере, я завжди щось несу. Принесла банку сала, принесла відерце смальцю домашнього, принесла банку огірків, банку помідорів, банку кабачків. Член правління обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Сергій Ліпянін каже, зібрану допомогу перед тим, як відправити на схід, укомплектують в ящики. Ми все перепаковуємо в ящики, підписуємо, і ці ящики відповідно запаковуються в бус. І вже по мірі того, куди ми передвигаємося по території Донецької, Луганської області, ми вже роздаємо відповідно і знаємо вже, що в нас і де воно є. Тобто не таким набросом, як ви зараз бачите. Голова правління громадської організації «Десантно-козацький рій» Володимир Мусейко повідомив, допомогу для українських бійців збиратимуть у Лановецькому, Зборівському, Кременецькому, Чортківському районах та Тернополі. Один бус на Луганський напрямок, де були бойові дії, і другий бус буде відправлений на Донецький напрямок в зону проведення ООС. Я планую, якщо ми заказуємо 2 буси, це буде десь приблизно 7 тонн, бо сьогодні везуть зі зборову частину, сьогодні ми зібрали в 2 селах Бушівка і Усники Ланівецького району, десь до 7 тонн буде грузу. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Дякую. Щасливо, подякую. Ще понад тонну продуктів зібрали жителі Осташівців та Данилівців Зборівського району, розповів Володимир Мосейко. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.